Сьогодні у програмі «Зоорекорди. Найдовші створіння землі». Знайомство з породою «Шотландська висловуха кішка». А також рубрика «Кмітливі та кумедні». Чимало власників рекордної довжини тіл мешкає у морях та океанах. Серед сухопутних тварин теж є організми, які мають досить довге тіло. Наприклад, анаконди і пітони. Розміри цих рептилій в деяких випадках досягають більше 10 метрів. Анаконда ж, спіймана у Колумбії, мала довжину 11 метрів 43 сантиметри. Та повернемося до найдовших наземних тварин. Крокодили також цілком можуть претендувати на це звання. У минулому зустрічалися екземпляри до 10,5 метрів завдовжки. Однак у ХХ столітті через красиву шкіру цих тварин нещадно винищували. І зараз складно зустріти крокодилів більше 2-3 метрів завдовжки. Маючи настільки масивне тіло, крокодили, тим не менш, є не тільки чудовими плавцями, але й чудовими підводниками. Наприклад, тривалість перебування алігаторів під водою досягає 2 годин. І пов'язана ця унікальна здатність із тим, що вони можуть регулювати надходження кисню до найважливіших органів і тканин. Коли у крокодила, який пірнув, закінчується запас кисню в легенях, у його організмі спрацьовують внутрішні регулятори. На певний час припиняють вільний доступ повітря до всіх органів і тканин, за винятком серця і мозку. А якщо потреба в кисні зростає, то й серце на якийсь час може опинитися без доступу кисню. У такому разі його ритм сповільнюється до 2 ударів на хвилину. І лише мозок продовжує отримувати кисень у необхідній кількості. Більше того, коли алігатор знаходиться під водою, циркуляція крові в його м'язах теж сповільнюється, а іноді і зовсім припиняється. У природи ще чимало сюрпризів, про них вже наступного разу. Якщо ви хочете мати вдома врівноваженого і доброзичливого вихованця, який прив'язаний до вас і до вашої оселі, а також володіє безодною чарівності і шарму, тоді вам потрібно заводити шотландську кішку. Своїм врівноваженим темпераментом і красивою зовнішністю вона легко завоювала людську прихильність. Дуже спокійна, ніжна, хороша порода. Они такие любвеобильные, они такие добрые котики, спокойные. У меня представлена порода шотландская кошка, длинношерстная и короткошерстная. Как бы эта порода 2 в 1. Это и прямоухие котята, и веслоухие котята. То есть кот и кошка обязательно должны быть прямоухие и веслоухие кот. Ну, то есть или веслоухая кошка и прямоухий кот. И получаются котята 50 на 50. Они очень добрые, не агрессивные и хорошие домашние питомцы. Это у меня шотландская веслоухая Кокуя. Ей уже больше 10 лет. У нее очень интересный окрас, колоровая черепаха. Она дает очень разнообразных котят, разных окрасов. И вот колоры бывают, рыжие ушки, носик, и бывают голубые, бывают такие же черепахи, как она, бывают черные. В общем, она очень и дает однотонных и голубых. И вот последний котенок у нее был, это рыжий, причем, ну, говорят, что это бракованный окрас, но он очень интересный, он рыжий, а у него серый носик, серые ушки, серый хвостик. Вот, то есть он колороноситель. Но пол помета у нас обязательно страйты и пол помета веслоухих. При народженні шотландських кошенят всі вони мають однакову форму вушок. Але десь у віці 5 тижнів у частини тварин вуха стають рівними, а у частини залишаються загнутими. Таким чином утворюються 2 породи – шотландська прямовуха і шотландська висловуха.
Для розведення цих тварин кішка обов'язково повинна бути капловухою, а кіт – із нормальними прямими вушками. Історія цієї породи котячих є не менш унікальною, ніж вони самі. На відміну від багатьох інших, цей вид виник не внаслідок штучного схрещування, а сам по собі. Це було у 1961 році, коли на одній із ферм Шотландії народилася кішка С'юзі, у якої були незвичайні, унікальні для її породи вуха. Пізніше стало відомо, що відбулося це завдяки випадковій мутації. Саме від С'юзі походять всі нинішні шотландські висловухі коти. Таким чином у представників цієї породи розпочався шлях до людських сердець. І зараз це одна з найпопулярніших котячих порід. У мене дочка сильно хотіла кошку в окрасі віскас, вот так вот говорят, і щоб вона була віслоуха. Я цілий півгода искала таку кошку, такої кошки не було. А я дуже люблю сіамов. Вот. Ну, не знаю, почему их люблю, но мне нравятся именно сиамы и по характеру, мне нравятся и по окрасу. Вот. И мне девочки знали, что я ищу именно веслоухую кошку. Они меня пригласили, позвали меня на рынок и показали мне этого котенка. Я, конечно, была в диком восторге, сказала, что это мое. В общем, дочке остались ушки, а мне остался сиамский окрас. В общем, так вот мы поделили. И она ее зовет, дочка зовет Коко Шанель, а я ее зову Кокошка. У шотландских кошек здоровье неплохое, но здесь очень большое имеет значение генетическая структура, генетический потенциал животного. Это первое. Второе – правильное питание и выращивание котенка изначально. Третье – они подвержены к неправильному обмену кальция, в частности, к его нехватке в организме. Это вот такая вот породная особенность. И люди думают, что если они начнут давать повышенное содержание кальция, то у них встанут ушки. Такого не будет. Если у них по породе, по генетике заложены, заломанные ушки красивые вот такие вот, они ими же и останутся. Но животное не будет иметь проблем со здоровьем по причине нехватки кальция, так как кальций отвечает за очень многие системные воздействия в организме. Якщо ви збираєтесь завести кошеня цієї породи, то про всяк випадок переконайтеся, що його лапи чи хвіст не занадто жорсткі та мало гнучкі. Це може бути ознакою аномалії. Найбільше до цього захворювання схильні шотландські висловухи із дуже коротким і при цьому дуже товстим хвостом. Совет владельцям, значит, обратить внимание на особенности питания конкретно этой породы. Также не исключать обязательные своевременные противовирусные прививочки, дегельминтизацию, обработку от блох. І ще декілька слів про характер шотландських висловухих котів. Це милі, прекрасні створіння, які швидко адаптовуються до нового оточення і людей. Коти цієї породи дуже віддані, і при проживанні в сім'ї вибудовують тісні відносини тільки з однією людиною. Їй вони приділятимуть найбільше уваги, навіть можуть ходити слідом з кімнати до кімнати. Однак вони потребують і зворотньої уваги від господаря. Они абсолютно не агрессивные, они не кусаются, не царапаются, и если ты любишь животное, то оно будет любить тебя. Мне чем нравятся веслоухие, у них характер как у собаки. Они дрессируются, они мало мяукают. Вот, то есть они неприхотливые, очень неприхотливые кошки, вот, ласковые. То есть такие вот, ну, характер, я же говорю, у них приближен вот к собачьему. Поэтому, может быть, и я остановилась именно на веслоухих. У меня были много разных котов, вот, но вот веслоухие вот мне впали в душу, потому что они дрессируются. З улюбленцем цієї породи вам точно не доведеться переживати ситуації, коли кіт залазить на штори чи ганяє по всій квартирі з неймовірною швидкістю. Обзиваються шотландці тільки тоді, коли ви забули про щось важливе, наприклад, їх погодувати. Тим не менш, шотландські висловухи люблять і погратися, особливо у маленькому віці. При цьому кошенята не раз вас здивують своїми, притаманними їм, дивними позами. Стосується це і дорослих особин. Вони люблять займатися власною йогою. Наприклад, сідають в позу медитації, витягуючи вперед лапи, або ж приймають позу бурундука. Висловухі шотландці, як правило, швидко звикають до інших тварин і не конфліктують з ними.
Вони не панікують у незнайомих місцях, як от на показі. З утриманням таких котиків проблем не виникає. Якщо справа стосується короткошерстих веслоухих шотландців, то вони потребують мінімального догляду, який полягатиме в розчісуванні шерсті 1-2 рази на тиждень. Якщо ж мова йде про довгошерстих веслоухих, то за шерстю доведеться доглядати 2-3 на тиждень. Крім того, через зігнутість вух у них утворюється забагато вушної сірки, тому чистка вух є необхідною як для всіх видів веслоухих. Та в основному догляд за представниками цієї породи звичайний, як за всіма іншими котами. При належному догляді шотландські веслоухі коти живуть 16-18 років. Особливо таких труднощів у короткошерстних животних я не бачу, як у всіх. Взагалі за будь-яким животним є складності в уході, навіть якщо їх, тим більше, якщо їх у тебе 8 штук вдома. Це постійно лотки. Постоянно корм, наполнитель и постоянно, но зато это море ласки и любви, которые дают тебе котята. Они неприхотливые, едят они у меня тоже кашу, что и собаки. Вот. Единственное, что да, конечно, я их балую, они, допустим, сыворотку и простоквашу они не очень любят. Они любят сметану и ряженку. Вот. И, конечно, они любят очень рыбу, вот, мясо, я им пупочки куриные покупаю. То есть, ну, немножко, конечно, такое более изощренное. Вот. А так они едят все подряд, вот. Очень любят огурцы. Свежие. Вот. Очень любят арбуз. То есть они это у меня практически вырывают из рук. Вот. А так по питанию никаких особых таких нет. Единственное, что я обязательно им даю, вот как и своим собакам, как и кошкам, витамины. Скотіш Фолд – одна з найбільш пізнаваних і кумедних порід. Має непросту історію в минулому і шалену популярність у наш час. –